Щоб сховатись від смутку і порожнечі, ми говоримо про дріб'язкові речі. Так світанок розмінюється на вечір. Опадає пітьма під вагою зливи. Кожен злочин обтяжується мотивом. Кожен з нас замовкає про особливе. Темнота спонукає себе картати. Пам'ять знає навпомацки кожен кратер. Врешті-решт ми усі мовчимо про втрати. Мовчимо про усе непідвладне мові, гарячково розставлені розділові, не промовлені вчасно слова любові. Про втрачений рай і своє вигнання, і з дитинства, можливо, чи то зі спальні, де не чутно ні стогону, ні мовчання. Про змарнований час, що крізь пальці лине, і якщо перевести в пісок години, ми б йшли через дюни, мов бедуїн. Те, про що говорити, не стане сили, у пітьми проступає волоссям сивим і виводить мовчання німим курсивом. Дякую. Я знаю, ти випускаєш книжку. Так. І вирішив зробити це сам, через сайт. Так, абсолютно вірно. Без видавництва. Без видавництва, по схемі, яку прекрасно у нас протестував Валерій Маркус зі своєю книгою «Сліди на дорозі». Навіть видавництво мені порадували через сайт, просто через свої соцмережі продати, тому ми от відкрили передпродаж. Книжки, її можна замовити на сайті. До речі, що цікаво, ніхто не може спрогнозувати, який тираж треба зробити. Тому ми відкрили передпродаж, тому що... Щоб зрозуміти наклад, який має бути. Жодне видавництво не може зрозуміти, як оці тисячі людей, які в соцмережах читають вірші, чи будуть вони купувати книжку, ніхто не може спрогнозувати. От тому відкрили передпродаж, скільки замовлять, стільки надрукуємо. Посилання на передпродаж ви знайдете під цим відео, друзі. Обов'язково замовте. Чи будуть там вірші, яких ми не чули? Так, звісно.